Давайте тікайте там внизу, не гроші туди заведеть думати, якщо що на музиці тікайте. Таке, бачите самі, що тут робилось. Тут люди погибли ж. Тут наші солдати погибли, стріляли. Ну так я що тут? І я вірю, що скоро всі от ці війська, всі ці сили, які сюди прийшли, будуть в дикому страхі, в дикій паніці, в дикому ужасі біжати відсюди, тому що на нашій стороні Господь. Видел то, что тут разрушалось, что тут и обстрелы, и рядом. Вот я осколки собираю во дворе тут, только что по бетонных дорожках насобирал уже, наверное, десятка три. Он выдуло вот и окна в беседке там, это вот, и от взрывной волны. Видел разрушенные тут дома, тут и, а так в боевых боях я не участвовал. Тихо, успокойся. А что трапилось? Я якраз у погребі, ну, по всей вероятности, это ракета. Ракета потом.